Музей Тараса Шевченка у столиці відкрився для відвідувачів виставкою плакатів із зображеннями поета. На малюнках Кобзар зі зброєю у руках. Чому Шевченко одягнув військові обладунки та в чому символізм назви виставки «Шевченко 450»? Вже дізналася моя колега Карина Вакарєва, вона зараз з нами наживо. Карина, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що відбувається на відкритті виставки? Студії, вітаю. Зараз наша знімальна група прибула до столичного музею Шевченка. Він вперше за довгий час відкрив свої двері для відвідувачів. Сьогодні тут стартує виставка під назвою «Шевченко 450». Кількадесят плакатів зображують відомого українського поета у нових образах. Тут вам Тарас Григорович і зі зброєю в руках, і у рожевій панамці фронтмену гурту «Калуш». Так, художники-ілюстратори хотіли підкреслити, ніби Шевченко проживає усі реалії цієї війни разом із українцями, адже у свій час він також звитяжно боровся із росіянами та вірив у сильну і незалежну Україну. Хочу відзначити особисто від себе, що відомий славетний Тарас досить таки стильно вписався у нову українську реальність. І, власне, про це хочу поговорити із міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченко. Зараз він поруч зі мною. Пане міністре, вітаю вас. Кілька невеличких запитань. Перше стосується самої виставки. Кому належить ідея організувати її? І, власне, чому у таких нових інтерпретаціях вирішили зобразити саме Тараса? Ну, Шевченко боронив нашу землю в час, коли жив. Фактично він продовжує боронити і сьогодні. Я вдячний колективу музею, безперечно, вже ця ідея за те, що в сучасному підході 450 символічно, тому що все буде добре, як ви знаєте, це означає. Все буде добре, ми на культурному фронті будемо боронити нашу державу також, але це лише перший крок, тому що колектив музею досить сучасно підходить до того, як в умовах війни можна відкривати експозиції. Як мені сказали, з 1 липня буде ще додаткова експозиція відкрита в музеї. В Києві вже працюють і заповідники, і є експозиції в двох музеях, Другої світової історичного музею. Так що, в принципі, ми показуємо, що незалежно від того, що хоче зробити ворог, коли нищить нашу культуру, ми будемо стояти, як і Тарас тоді, так і зараз, на стороні, на бороні нашої культурної спадщини. Пане Олександре, яка головна мета цієї виставки? Можливо, надихнути, підтримати, можливо, щось в цьому роді. Який символізм вона несе в собі? Мета, в принципі, культури – надихати, створювати нове підґрунтя для того, щоб люди продовжували самі долучатися до творення. Це, безперечно, своєрідний видих свіжого повітря і вдох свіжого повітря. Тому, коли ти окунаєшся в музейний простір, в театральний простір, ви завжди будете відчувати себе навіть психологічно більш захищеним. Особисто вам, як Тарас Григорович у таких нових інтерпретаціях, у таких нових образах? Класно. Щиро дякую, пане міністре. Я нагадаю, ми щойно у прямому ефірі спілкувалися з міністром інформаційної культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченко. А для всіх охочих відвідати цю виставку, хочу нагадати, що вона триватиме до 31 липня і працюватиме за графіком музею. І, власне, з врахуванням вимог воєнного стану, такі нинішні реалії, у разі повітряної тривоги усіх відвідувачів попросять пройти в укриття, розташоване в цьому закладі. Наразі у мене вся інформація, передаю слово вам. Студія. Дякую, Карина. Я теж закликаю всіх відвідати цю виставку. З нами була моя колега Карина Вакарєва разом із міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком. Вони відкривали виставку, присвячену відомому поету Тарасу Шевченку.